Рабини знають, що таке свобода. Але ми – вільні. Ми – ковалі власного буття. Ми – українці. Воля – не дарунок долі. Це важка, безкінечна праця. З кожним ударом ховалася наша свобода. Міцніла віра. Хартувався наш дух. Невтомні. Ми передаємо таємне ремесло нащадкам. Даємо сили боротися сьогодні, щоб бути вільними завтра.